Міщанин шляхтич. КОМЕДІЯ на п'ять дій. Дієві особи Пан Журден, Міщанин, Пані Журден, його дружина. Люсіль – дочка журденів, Клеонт – Закоханий у Люсіль. Дорімена Маркіза Дорант. Граф закоханий у дормену, Ніколь Покоївка в журденів, Ков'єль, слуга Клеонта, Учитель музики, учень учителя музики, учитель танців, учитель фехтування, учитель філософії, кравець, його учень, два лакеї. Дієві особи балету. В першій дії співачка, двоє співаків танцюристи. В другій дії учні кравцеві, що танцюють, в третій дії кухарі, що танцюють, в четвертій дії Троє співаків. Турецька церемонія. Муфтій, що співає, Дервіші, що співають. Турки помічники муфтія, що співають. Турки помічники муфтія, що танцюють. В п'ятій дії Балет націй. Дія відбувається в Парижі, В Господі пана Журдена. ДІЯ Перша. У Вертюру виконує велика кількість інструментів. Посередині сцени Учень учителя музики, сидячи за столом, компонує мотив до Серенади, яку замовив пан Журден. Ява перша учитель музики, учитель танців, співачка, двоє співаків, двоє скрипалів, чотири танцюристи. Учитель музики до співаків. Заходьте до цієї зали і відпочиньте тут, поки він прийде. Учитель танців до танцюристів. І ви теж заходьте сюди на цей бік, учитель музики своєму учневі. Готово? Учень, так. Учитель музики, подивимось. О, та й справді добре. Учитель танців щось новеньке? Учитель музики? Так, це музика для Серенади. Я загадав йому написати її для нашого панка, поки він прокинеться. Учитель танців, дозвольте глянути. Учитель музики, ви її почуєте разом із діалогом, коли з'явиться пан Журден. Зараз він прийде. Учитель танців. Тепер у нас з вами діла з головою. Учитель музики, ого, ще пак. Ми знайшли саме такого чоловіка, якого нам треба. Його фантазія вдавати себе галантного кавалера, це просто скарб для нас. І вам, з вашими танцями, і мені з моєю музикою не завадило, б, щоб усі були на нього схожі. Учитель танців, ну, не цілком. Мені б хотілося, щоб він краще розумівся на тих речах, які ми для нього компонуємо. Учитель музики, він справді нічогісінько не тямить, за те добре платить. А це тепер найголовніше для нашого мистецтва. Учитель танців, що до мене, то признаюся вам, Мене, вабить трохи ще й слава. Оплески мене хвилюють. На мою думку, для артиста справжня мука тішити дурнів, марнувати час і сили на те, щоб зворушити якогось йолопа. Що не кажіть, а все-таки дуже приємно працювати для людей, які здатні відчути всі тонкі нюанси мистецтва, вміють оцінити. Красу нашої праці щирою похвалою дають нам кілька дійсно чудових хвилин. Найкраща нагорода за все, що ви створили, це бачити, що вас зрозуміли і чути оплески, якими вас вшановують. На мою думку, ніщо не може зрівнятися з такою нагородою за працю, а похвала досвідчених людей найвища насолода. Учителю музики. Що й казати, я теж такої думки. Немає нічого приємнішого за оплески, але й найщиріші оплески не нагодують члунка. Самих оплесків для життя ще занадто мало. Людина потребує чогось соліднішого. Найкраща похвала для мене та, яка переходить із рук просто до кишені. Звичайно, панок наш людина зовсім темна, плеще, про все не тямлячи нічого, і аплодує кожній нісенітниці, та за його гроші можна пробачити йому всяку дурість. Розуміння мистецтва в нього у гаманці, а похвала його червінці, і цей міщанин неук, як бачите, платить нам далеко краще, ніж той високородний вельможе, який нас. Сюди привів. Учитель танців, я девчому погоджуюся з вами, та все ж мені здається, що для вас гроші надто вже багато важать. Грошолюбство така паскудна річ, що кожній чесній людині слід не показувати нахилу до неї. Учитель музики, а проте ви ж не відмовляєтеся від тих грошей, що їх наш панок вам дає. Учитель танців. Звичайно, не відмовляюсь, але запевняю вас, я дбаю не тільки про гроші. Я хотів би, щоб він при своїх достатках хоч трохи виховав свій смак. Учитель музики, я теж цього бажаю. Ми ж обидва саме на це з усіх сили працюємо. Чи так, чи інак, а він прославить наш хист серед вельможного товариства. Він нам платитиме за інших, а вони нас вихвалятимуть за нього. Учитель танців Ось він іде. Співачка. Нудьгую день і ніч, нудьгую і страждаю, бо став немилий я чудовим цим очам, коли так мучите того, хто вас кохає. Що ж можете вчинить Ірисо? Ворогам. Пан Журден, ой, та й сумна ж яка пісня. Аж спати захотілося. Я волів би, щоб ви зробили з неї трохи веселішу. Учителю музики, але ж, пане, треба, щоб мелодія відповідала словам. Пан Журден, мене оце недавнечко вивчили співати однієї прихорошої пісеньки. М -м -м, стривайте но. Як же її співати? Учитель танців на жаль, не знаю. пан Журден. Там щось про овечку. Учитель танців про овечку? пан Журден. ж? Ага. співає. Я гадав, що Жанетон ніжна та гарненька і ласкава, мов мала, Овечка біленька, дарма дарма, я ж не відав того, що ці білі зубки і гостріші й зліші, ніж в тигра лісного. Правда, гарне? Учитель музики найкраща в світі. Учитель танців, і ви її чудово співаєте. Пан Журден, бачите, а ще й не вчився музики. Учитель музики. А слід було б навчитися, пане, так само, як і танців. Ці два мистецтва тісно поєднані одне з одним. Учитель танців і виховують у людини почуття прекрасного. Пан Журден. Хіба вельможне панство теж вчиться музики? Учитель музики, звичайно, пане. Пан Журден. То й я вчитимусь. Тільки не знаю. Як би, як би його знайти час для того, бо крім учителя фехтування я запросив ще й учителя філософії, що має почати цього ранку. Учитель музики. філософії, звичайно, дає дещо, але музика, пане, музика учитель танців, музика й танці. Музика й танці ось що найбільш потрібне людині. Учитель музики. Найкорисніша річ для держави це музика. Учитель танців, найкорисніша річ для держави це танці. Учителі музики. Без музики не може існувати жодна держава. Учитель танців, без танців людина не знала б, що їй робити. Учителі музики, все безладдя, всі війни, що коїться в світі, виникають саме через те, що ніхто не вчиться музики. Учитель танців, всі злигодні людства, всі фатальні зміни, якими сповнена історія, всі помилки дипломатів, усі невдачі великих полководців, усе це сталося саме через те, що людство не вміє танцювати. Пан Журден, як то? Учитель музики, хіба ж війна не є наслідок того, що між людьми немає єдності? Пан Журден, так. Учителі музики, і якби всі люди вчилися музики, чи не було б це засобом об'єднати їх усіх і встановити загальний мир на землі? Пан Жорден, ваша правда. Учитель танців, коли людина чинить невірно, чи то в родинних, чи то в державних справах, чи то командуючи військом, і ж не кажуть завжди такий то зробив невірний крок у такій то справі. Пан Журден, а вже ж так кажуть, учитель танців, а невірний крок роблять чому? Хіба ж не тому, що не вміють добре танцювати? Пан Журден, це правда. Ви маєте рацію обидва. Учитель музики, ми, власне, й хотіли довести вам, які корисні танці та музика, і наскільки вони вищі за всі інші мистецтва й науки. Пан Журден, тепер я розумію. Учитель музики, ви маєте бажання познайомитися з нашими творами? Пан Журден, як же, учитель музики. Я вже вам колись розповідав про мої спроби висловити музикою різні почуття. Пан Журден, чудово, учитель музики, до співаків. Ідіть сюди. До пана Журдена, ви. Повинні собі уявити, що вони одягнені, як пастухи. Пам Журден, а чому це завжди, як пастухи? Вічно у вас пастухи та й пастухи. Учитель танців, коли розмова ведеться в супроводі музики, то найкраща для того форма пастораль. Пастухи. Тільки те й робили, що співали, і було б зовсім ненатурально і недотепно, коли б вельможне панство або ситі міщани почали висловлювати свої почуття співом. Пан Журден, ну, гаразд, гаразд, побачимо. Ява друга. Пан Журден у халаті й нічному ковпаку, учитель музики, учитель танців. Учень учителя музики, співачка, двоє співаків, танцюристи, двоє лакею. Пан Журден. Ну, панове, то як же буде? Ви покажете мені ваш легенький жарт? Учитель танців. Жарт? Який жарт? Пан Журден. Ну, той. Чи як там, по вашому? Ваш пролог чи діалог із співами і танцями, Учитель танців. Ага, учитель музики, ми до ваших послуг. Пан Журден, вам довелося таки трохи почекати, це тому, що я сьогодні вбрався так, як убирається шляхетне панство, а мій кравець прислав мені такі вузькі шовкові панчохи, що я втратив був усяку надію їх натягти. Учитель музики, ми тут для того, щоб виконувати всі ваші бажання. Пан Журден, прошу вас обох, залишитися тут, доки мені не принесуть мого нового вбрання. Я хочу, щоб ви побачили, яке воно ловке і як мені личить. Учитель танців, все, що накажете. Пан Журден, ви побачите, який я елегантний, з голови до п'ят. Учитель музики, ми цього певні. Пан журден, що ви скажете про цей індійський халат? Учитель танців І надзвичайно милий. Пан Журден, мій кравець запевняє мене, що все вельможне панство вбирається вранці в такі самісінькі халати. Учитель музики, він вам дуже до лиця. Пан Журден. Лакей? Агов? Обидва мої лакеї. Перший лакей. Чого бажаєте, пане? Пан Журден, нічого, я хотів лише перевірити, чи ви мене добре чуєте. До вчителя музики і до вчителя танців. Як вам подобаються мої рівреї, учитель танців. Чудові. Пан Журден, розгорнувши халат, показує, що на ньому вузькі червоні оксамитні штани і зелений оксамитний Камзол. Це моє ранішнє убрання, в ньому я робитиму різні вправи. Учитель музики пречудово. Пан Жорден Лакей. Перший лакей пане. Пан Журден Другий лакей. Другий лакей. Пане. Пан Журден, скидаючи халата, тримайте до вчителя музики і вчителя танців. Я вам подобаюсь цьому костюмі? Учитель танців. Розкіш! Краще й бути не може. Пан Журден, то що ж ви мені покажете? Учитель музики, я хотів би, щоб ви спочатку прослухали нову Арію. Показуючи на свого учня, він щойно скомпонував її для серенади, яку ви мені замовили. Це один з моїх учнів, у нього щодо таких речей хист надзвичайний. Пан Журден, гаразд, але навіщо було доручати це учневі? Ви могли б самі скомпонувати таку штуку. Учитель музики, вас, пане бентежить слово учень. Але є такі учні, що розуміються на музиці не згірше від видатних маестро. Це чудова мелодія. Послухайте на тільки. Пан Журден лакею. Подайте мені мого халата, щоб я міг краще слухати. Стривайте, може, зручніше так, без халата? Ні, давайте його сюди так буде краще. Музичний діалог. Співачка та двоє співаків. Співачка, душа в закоханості краю, спокою ні на мить не зна, там кажуть, з радістю, нудьгують і зітхають. Хай кажуть, але добре знаю, що в світі кращого надволеньку нема. Перший співак у світі кращого нема надніжні чари, що дві душі запалюють пожаром, Одним незміряним бажанням немає щастя без любові жару, позбав життя солодкого кохання і радість втіха зникнуть в хмарах. Другий співак, як солодко було б, спізнать любові, аби міг вірити я, любке слову, даремна річ жорстока доля злая. Я череднички вірної не знаю, через їх рід лукавий і неситий, отруєне кохання всього світу. Перший співак ніжна жага, співачка щирість щаслива, другий співак. Жінка брехлива, перший співак. О, дорога співачка, мого серця ти пара, другий співак. Геть, жахлива примара, перший співак, ненависть смертельну покинь і кохай. Співачка, а дівчину вірну знайдеш пошукай. Другий співак даремне, де її зустріну? співачка, щоб нашу честь оборонить, любов моя до послух пана, другий співак. Та чи ж повірю я на мить, що ти не зрада, не омана, співачка, хто з двох відданіше коха, ми легко перевірить можем другий співак, того чия любов лиха, скарай мерщій, омилий Боже. Всі втрьох разом о ніжні почуття, Хай в серці запалають, кохання розцвітає, як вірність в нас буя. Пан Журден, оце й усе. Учитель музики. Все. Пан Журден. До ладу підібрано. Ще й вирази, такі ловкенькі. Учитель танців. А ось і моя робота. Покажу вам невеличкий зразок. Граціозних рухів різноманітних поз, що роблять танці такими чарівними. Пан Журден, і знову пастухи. Учитель танців. Все вже як схочеться. До танцюристів починайте. Вихід балету. Чотири танцюристи виконують різні па під керівництвом учителя танців.